Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, новини на Радіо Респект. У студії працює Віктор Терещук. У Вараші побутовий конфлікт біля розважального закладу завершився загибеллю чоловіка. Події розгорталися ввечері 21 березня поблизу одного із місцевих кафе. За даними слідства, між двома відвідувачами виникла суперечка, під час якої 32-річний чоловік двічі вдарив опонента в обличчя. 44-річний потерпілий упав та вдарився потилицею об бетонне покриття. Свідки події викликали швидку допомогу, проте врятувати чоловіка не вдалося. Він помер на місці від отриманих травм. Наразі нападнику повідомлено про підозру в умисному нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. У Рівному Служба безпеки України затримала агента російської воєнної розвідки. Ним виявився колишній працівник заводу із Донеччини, який прибув до Рівного для коригування повітряних атак. За даними слідства, чоловік шукав заробіток у телеграм-каналах, де й був завербований спецслужбами країни-агресора. Пересуваючись містом на таксі, зловмисник проводив фотофіксацію об'єктів оборонно-промислового комплексу, місць дислокації військових підрозділів та засобів протиповітряної оборони. Контррозвідка затримала фігуранта на гарячому під час зйомки одного із підприємств. Наразі затриманий перебуває під вартою без права внесення застави. За державну зраду в умовах воєнного стану йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На Хмельниччині судитимуть озброєну банду, яка грабувала жителів Кам'янець-Подільського району. До складу групи входило 4 чоловіків із різних областей та 2 місцеві жительки, які виступали наводницями. За даними слідства, зловмисники причетні до серії нападів. Зокрема, у селищі Чемерівці вони викрали з приватного будинку гроші та золота на суму понад 1 мільйон гривень. Пізніше фігуранти погрожували господарю іншої оселі пістолетом, відібравши цінності та 850 тисяч гривень. Під час обшуків правоохоронці вилучили частину викраденого майна та зброю. Наразі усі учасники банди перебувають під вартою. Їм загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. На Рівненщині ліквідували масштабний канал постачання наркотиків, який діяв по всій Україні. За даними слідства, 28-річний киянин організував схему, до якої залучив подружжя з Сарн. Наркотичні речовини вони маскували у побутових речах, продуктах та навіть у вазонах з квітами, після чого відправляли клієнтам поштою. Під час обшуків у Києві та в Сарнах правоохоронці вилучили понад 7 кілограмів амфетаміну, 10 кілограмів психотропів, а також тисячі таблеток екстазі та канабіс. За цінами чорного ринку вартість всього вилученого становить близько 20 мільйонів гривень. Усім 3 фігурантам уже повідомили про підозру. Наразі вони перебувають під вартою без права внесення застави. Зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. У Хмельницькому тепломережі перейшли на гнучкий графік роботи через потепління. Як повідомив заступник міського голови Василь Новачок, комунальне підприємство «Теплокомуненерго» регулює подачу тепла в залежності від погоди. У сонячні години роботу котелень можуть призупиняти, а ввечері та вночі відновлювати. Попри денне тепло, про повне завершення опалювального сезону наразі не йдеться. За прогнозами синоптиків, на початку наступного тижня очікується похолодання. Температура вдень може впасти до 7 градусів тепла, а вночі до 1 градуса вище нуля. Тому теплопостачання в оселях хмельничан і надалі залежатиме від фактичної температури повітря на вулиці. На Рівненщині стартувала посівна кампанія. Цьогоріч аграрії області планують засіяти понад 460 тисяч гектарів угідь. Про це повідомив начальник Рівненської обласної військової адміністрації Олександр Коваль. За його словами, структура посівів зазнала змін. Площі під кукурудзу та соняшник збільшують, а натомість під сою та ріпак зменшують. На сьогодні в області вже засіяли понад 20 тисяч гектарів ярих культур, серед яких пшениця, овес та ячмінь. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції в межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Далі ще буде багато цікавого.